під ногами нічого не падало. Ні. Проведено технічне обстеження території на наявність додаткового виявлення вибухонебезпечних предметів. Ну, більше виявлено нічого не було. Розльот уламків становить до 850 метрів, ну, враховуючи тут будинки поряд і що працює важка техніка, тому ризик, звичайно, був, але вони ну, спрацювали, позвонили на 101 одразу, закінчили всі роботи. Ну, тому якихось надзвичайних подій не було.